Обирати своє життя, майбутню професію потрібно завжди, навіть тоді, коли дуже важко. Сьогодні в нашій студії чоловік, який розробив методику профорієнтації. І ми з нею познайомимося і раді представити вам нашого гостя. Це Андрій Скринченко, бізнес-тренер. Пане Андрію, дякуємо, що ви сьогодні з нами і зможете поділитися тими вашими дослідженнями і методикою, яку ви спеціально розробили для людей, які обирають своє майбутнє, свою професію. І вже зараз вони можуть у легкій та доступній формі скористатися тим, що спало вам на думку і те, що ви вже розробили. Тож, розкажіть, будь ласка, про цю методику і на що вона направлена. Дякую за запрошення. По-перше, скажу, що цю методику я розробляв для дітей, для підлітків, тому що в мене у самого росте дитина, і яка скоро почне обирати свій шлях. І тому, коли я її розробляв, я завжди думав, а чи сподобається ця методика і ці завдання, ну, наскільки вони будуть цікаві моїй дитині. І через цей фільтр, ну, майже кожну заняття, кожну гру, ну, я якби пропускаю, граю з ним, граю з дочкою старшою і їх друзями. І тоді ми вже потім граємо з групами дітей там в благодійних організаціях. Тобто ця програма направлена на те, щоб подивитись, які професії існують, подивитись, що в цих професіях, які там є шляхи, да? Тому що професій насправді більше 20 тисяч, і всіх, якщо спробувати пройти через них, то цього життя не вистачить. І які існують кар'єрні шляхи, як досягти до цієї професії, які треба знання, і які бувають цікаві і конфліктні ситуації в цій професії. Ну, тому що моя програма націлена не тільки на те, щоб познайомитись з професіями, а ще й розвинути якісь навички спілкування, які необхідні в подальшому житті для дітей. Пане Андрію, а з приводу того, як діти реагують, от ви кажете, що це зроблено у вигляді гри, тобто їм вже цікаво, тому що це гра. Вони граючись обирають своє майбутнє. І ось тут ви спеціально обрали саме такий шлях, щоб їм було простіше зробити свій вибір. На чому взагалі зосереджений ось цей вибір, і як ви одразу відмітаєте непотрібні професії, з якими дитина ніколи не хотіла би пов'язувати своє майбутнє життя? Ну, я пішов тут двома шляхами. По-перше, все ж таки з усіма я граю в ті професії, в ті заняття, які я вже придумав. А по-друге, є тести MBTI, які визначають тип особистості, за допомогою яких можна обрати, які професії більш підходять для цієї особистості, які менше, які взагалі не підходять. Ми граємо в ці ігри також і онлайн, ну, якщо є у дітей така можливість, тому що там складніше, там не вдається з великою групою пограти, лише там дуже багато складних питань ми розбираємо. Але все ж таки ми даємо можливість спробувати дітям і в тих професіях погратися, в яких, вони їм, мабуть, не підходять. Так? Тому що... Щоб вони себе відчули так, як би вони відчували себе в тій професії. Так, так? Наскільки комфортно. Можливо, щось і змінилося б. І, можливо, вони би побачили, що ця професія цікава для них чимось. А які от нюанси? Чому ви зробили саме такий вибір? Чому діти можуть не обрати ту чи іншу професію? За якими критеріями? Ну, критерії все одно у них свої. По-перше. Все одно свої, так? Ну, ага. На що вони орієнтуються зараз? Зараз вони орієнтуються в першу чергу на те, що, ну, що пропонує їм їх оточення, в другу чергу те, що пропонує їм інтернет, що вони там бачать, і в третю чергу
в третю чергу те, що їм пропонують батьки. Так? Тому що думка батьків все одно, хоч в цьому віку вони ну, не дуже вже починають її сприймати, цю думку, так? Але ж вона була на протязі всього попереднього в життя, і вони сформували для себе якийсь світогляд, що це не моє, це дуже складне, важке, і ну, я не хочу в цьому напрямку розвиватися. Коли вони приходять до мене, вони пізнають ці професії зовсім з іншого боку, і вони розуміють, що та ні, тут також можна заробляти, тут також цікаво. Тут нема нічого складного, і ну, можна було б і тут спробувати. Так? Ну, а потім ми включаємо вже тести MBTI, які допомагають їм більше визначитись, так чи ні. Будь ласка, пригощайтесь чаєм, пане Андрію. Дякую. А з приводу ваших дітей, от я знаю, що ваші діти, все ж ви не тиснули на них, вони обирали свою професію і своє майбутнє так, як їм би хотілося. А як так вдалося? От, чим ви захопили своїх дітей? Як думаєте? Так, ну, по-перше, я скажу, що ну, і це один із принципів, який я пропагую, так, і який є принципом нашої школи, це не судити і не нав'язувати свою точку зору. Тобто, за допомогою питань ми ну, даємо можливість дитині самій висказатись, визначитись і самі зробити якісь висновки. До того ж, поряд сидять їх ну, діти, які все це чують, все це слухають, вони там або допомагають, або висказують думку протилежно. Ну, це в сценарії все це прописано, щоб вони висказувались. І ну, підсилюють або ну, послаблюють ну, першу позицію, яка там була у дитини. От. І ну, це роблю не я. Ну, я тільки модерую цей процес і задаю додаткові ті запитання, на які нам частіше за все ну, трошки ліньки відповідати самим. Трошки ліньки задавати і відповідати. А які це, пане Андрію? Розкажіть, щоб люди не боялися, не лінилися ставити собі правильні запитання, і це їм допоможе в майбутньому. Ну, по-перше, це як визначити свою майбутню ціль, так? Мету. Тобто треба її придивитися з усіх боків. Треба, щоб дитина розповіла, ну, як воно буде не тільки виглядати, а що вони будуть відчувати, що вони будуть з цими успіхами або з цими ну, своїми досягненнями робити в майбутньому. Так? Ну, навіщо воно їм це і чи необхідно прикладати стільки багато зусиль, щоб досягати цієї. Потім друге питання – це які перші кроки треба зробити для того, щоб ну, досягти цих цілей. Так? Чи робляться ці кроки вже зараз? І що заважає робити ці кроки, ну треба проговорити, ну, можливо, там, поділити ці кроки на ще більш маленькі, для того, щоб ну, дитина все ж таки вирішилась і почала якось рухатися до своєї цілі. Пане Андрію, а що дітей дивує ось в тих відповідях? Чи завжди вони розуміють, якщо вони, наприклад, обрали для себе майбутню професію, яка приносить їм великий прибуток, і вони розуміють, скільки треба зробити буде для того, щоб бути успішному в цій професії, і коли вони розуміють, що ні, ну не хотів би я все життя ось так працювати, я не хотів, бо я, можливо,
маю мету, але не такими зусиллями. Як вони відкривають для себе очі? Як вони взагалі реагують на те, що потрібно зробити насправді? І чи завжди вони щирі з собою? Ну, я скажу, що незважаючи на те, що дуже багато ставить собі за мету в першу чергу гроші, але якщо позадавати більше питань, то все ж таки на перший план виходять питання, чи цікаво цим займатися, так? Чи навіть не тому, чи є в мене хист до цієї справи, там, чи зможу я там, чи ні, а взагалі, чи воно цікаве. Тому що діти, вони все ж таки хочуть, щоб воно приносило і задоволення, і якісь були успіхи, і щоб це було краще, ніж у когось. Так, і тоді, якщо є такий варіант, коли вони трошки змагаються, то вони розуміють, що а ще й можна на цьому заробити, то їм стає ще трошки цікавіше. Угу. Все ж вибір залишається остаточним лише після того, як вони пройшли оцей такий шлях, нібито так, в професії. Тобто вони себе відчули в цій професії, вони зрозуміли, як треба рухатися, які кроки потрібно зробити для того, щоб бути успішним у цій професії. І, можливо, пройшовши ось цей такий умовний, уявний шлях, вони і відмовляться. Або прийдуть в цю професію, але прийдуть її вже не так в цю професію, як хотіли. Не так, як вони собі думали, а вже бачачи складність, вони вже будуть розуміти, що потрібно для цього зробити. Ось. І тут дуже добре, що у дітей зараз є така можливість відчути переваги тієї чи іншої професії. Чи часто так трапляється в нашому житті, що ми хочемо все змінити, все кинути? І як зробити так, щоб і справді або покинути цю професію, ту, яку ви обрали, або, можливо, по-іншому подивитися на неї? Знаєте, в мене є така ідея адаптувати цей курс для дорослих людей. Справа в тому, що дуже багато людей розчаровуються в своїх професіях і десь там в період 40 років починають замислюватися, а туди лі я пішов, і може, що я можу ще? А ще у нас є наша не дуже гарна ситуація з тими людьми, які переїжджають на інше місце життя і шукають нову роботу, і їм також треба перекваліфікуватися, і треба обрати саме той шлях, який їм не тільки буде давати гроші, але ще й задоволення, і моральне, і якесь там творче. Угу. Тобто з дорослими людьми дуже часто таке трапляється, так? Ну, я бачу, що да. Є така от думка, що людина кожні 5 років повинна обирати нову професію, тому що вона нібито таким чином зможе розвиватися ще краще. Як ви ставитесь до такої думки? Ну, мабуть, це гарна думка, але для того, щоб стати експертам, професіоналам в якійсь професії, щоб досягти якихось успіхів, авторитету, треба пропрацювати в цій професії достатньо довго, щоб тебе ще почали сприймати оточення, що ти дійсно експерт. І ми працюємо, щоб потім вже не тільки мати якийсь комфорт, або щось якось встряхнутись, але й для того, щоб заробляти гроші. Тому, можливо, це цікаво взяти і повернутися там на 90 градусів, на 180, але не дуже далеко, тому що треба рости не тільки вертикально, але й горизонтально, так, щоб не занесло. Пане Андрію, справді слушна думка, тому що якщо ми серйозно будемо ставитися до тієї чи іншої професії, і отак будемо розвертатися, як ви кажете, так, на 90 градусів, наприклад, ми ж розуміємо, що треба все починати з нуля, звісно, спочатку. А якщо ви починаєте спочатку, то
теж треба розуміти, які є нюанси в кожній ситуації, в кожній справі, в кожній сфері. І цьому вчитись потрібно лише вчитись, може, років 5, так? Ну, так. Для того, щоб оволодіти професією. Можливо, в своєму куті, в тому розвитку, який вже у вас є, але просто обираючи різні напрямки. І тоді це буде ще краще. Тобто ви спеціаліст, наприклад, але ви можете розвиватися, якщо ви оберете для себе суміжну, схожу професію. Ось тут, можливо, і буде результат, так? Так, я як дуже, ви думаєте? Дуже згоден з вашою думкою, тому що кожна людина хоче розвиватися. Кожна людина, мені так здається, хоче, щоб бути і задіяним, і востребуваним в кожний період свого життя. І іноді наші професії старіють, іноді вони стають неактуальними. Те, що було модне сьогодні, через вже там 5-6 років може бути зовсім не цікаво нікому. Тому розвиватися треба. Але ж треба розуміти, що не потрібно робити дуже різких скачків. Пане Андрію, з приводу тих дітей, які обирають свій шлях, ось наостанок хотілося б почути від вас декілька рекомендацій, на що потрібно звертати увагу. Час ще є. І ми знаємо, що якраз тоді, коли наступає весна, коли вже потрібно поступати кудись, коли потрібно обирати точно і остаточно свій шлях, якраз і тоді виникають думки, а що ж мені робити? Куди мені йти? Як мені йти? Будь ласка, від вас рекомендації. По-перше, я все ж таки рекомендую починати про це замислюватись як можна раніше. Так? Як можна раніше дізнаватись про ці професії, ставити собі такі питання, чи воно моє, чи не моє. Все ж таки, я рекомендую не дуже дивитися на те, що зараз пропонується як дуже модна професія. Її можна взяти як за додаткову, наприклад, коли вчишся на якомусь класичному виші і паралельно там навчаєшся розробляти якісь сайти, або робити в SMM, або ще в якомусь напрямку. Але такі базові дисципліни, які вдають вищі, я згадаю, що з ними треба, це професії, які треба, вони будуть завжди актуальні і мати базове освіту обов'язково треба. Тобто вчитись потрібно, так? Тобто оволодіти тими знаннями, які дають вищі навчальні заклади, це обов'язково. Потім вже на цій основі робити свій вибір і обирати для себе вже ту професію, яка вам знадобиться в майбутньому. Я вам дуже дякую, пане Андрію, що ви сьогодні прийшли, розповіли, як правильно, як краще зробити вибір і що робити тим людям, які сумніваються, а чи ту професію я обрав на усе своє життя. Андрій Скринченко, бізнес-тренер, сьогодні був в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.